На цих світлинах усе, чим живе Запорізька область останні півтора року. Десятки фотографій розповідають про війну та людський біль. Кожен кадр – це окрема історія про евакуацію з прифронтових територій, про розбиті, але не скорені Оріхів, Гуляйполе та Степногірськ, Запоріжжя. А ще на цих світлинах закарбована робота поліцейських в умовах війни. Наші поліцейські сьогодні повністю на військових рейках. Вони виконують не тільки гуманітарну функцію, а й вже досконало документують воєнні злочини, евакуюють населення із зон обстрілу і надають медичну допомогу тим, хто постраждав на місцях ракетних влучань. В залі представлені світлини як самих правоохоронців, так і запорізьких фотокорів. Серед фотографій є й такі, що розповідають про ворожий обстріл гуманітарної колони, який стався торік 30 вересня. У річницю трагедії пам'ять загиблого колеги та цивільних поліцейські вшанували хвилиною мовчання. Також правоохоронці провели благодійний аукціон, збирали кошти на медобладнання з відновлення суглобів. Зібрати кошти на придбання певного медичного обладнання для надання медичної послуг, а саме в лікуванні людей, військовослужбовців, Національної гвардії, поліцейських і всіх тих громадян, які отримали поранення. На аукціон виставили з півтора десятка лотів. Це картини, які написали правоохоронці. Свої роботи представила і майор поліції Карина Дмитренко. Каже, малювання – це її особиста арт-терапія. Це можливість висловити свої відчуття та емоції від всіх тих жахливих речей, які відбуваються в нашій країні. Техніка, в якій створені картини, є унікальною. Це новий напрямок в сучасному мистецтві. Спочатку картина створюється як діджитал арт в електронному вигляді. Потім вона переноситься на полотно. Представлені на аукціоні є роботи учасників дитячого руху «Байда». Їх діти створювали разом із Кариною на майстер-класі. Ці колоски символізують наших героїв, які мужні, сильні і готові вистояти важкі миті. Правоохоронці кажуть, цим заходом хотіли розповісти про свою працю в умовах війни. Окрім Запоріжжя, схожі виставки відкрились ще у трьох містах України. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».